вирізав кохання із серця і органи, а потім поховав у валізі. От на Київщині знайшли рештки жінки, про це повідомив начальник поліції Київщини Андрій Нєбітов. За його словами, катом виявився український адвокат і учасник ток-шоу про одруження. Вбивши кохану, він розрізав її на шматки і вночі розвозив рештки по смітниках Обухівщини, руки і ноги. Просто склав в дорожню сумку і викинув у ставок. І впізнати загиблу вдалося лише по брендовій сукні, яка була похована разом з нею у валізі. Жінку було розчленовано і фактично по рештках розкидано в сміттєві баки. Частину в валізі була вивезена в водойму, а частину викинута десь поряд. Пошуки частин тіла її тривають і досі.